І Російська Федерація вирішила зробити Харків сірою зоною, непридатною для проживання людей. Про це пише за економіст з посиланням на власні джерела. Проте мер Терехов заперечив це, заявивши, що його місто не має наміру здаватися. Він стверджує, що гірше було на початку війни, коли з довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, втекли всі, крім трьох сотень тисяч. Як можна перетворити таке місто на сіру зону? Люди не поїдуть, тому що вони вже поїхали, а потім повернулись. Вони вже достатньо намучилися, зазначив мер.